Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь своїм учням: «Все дав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, хто Син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина, такому Син схоче відкрити». Потім, звернувшись до учнів, окремо промовив: «Щасливі очі, які бачать, що ви бачите. Кажу би вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам, чим є серце християнства. Власне, це нове знання. Знання, яке Христос відкриває кожному з нас про Отця. Того, кого ми природньо в нашому житті кажемо «Бог», Ісус відкриває Його обличчя і показує: Він є Отець. В Євангелії ми дуже часто зустрічалися із запитанням учнів чи тих, хто бачили, що робить Ісус. А ким Він є? Як зрозуміти, ким є Ісус? Напевно, пригадуємо слова, коли Ісус проголошує блаженство для апостола Петра і каже: «Це Отець тобі відкрив». Отже, суть, ким є Ісус, відкриває Отець. А те, ким є Отець, яким є Отець, відкриває Син, Ісус Христос, єдинородний Син Отця. Ми бачимо, що це Євангеліє, яке сьогодні є скероване до учнів, тобто до кожного з нас, до тих, хто є друзями Господа, хто за ним іде у щоденному житті, його наслідує, а через сакраментальне життя, тобто сповідь, причастя, бере участь і уподібнюється до Ісуса в щоденному житті, Ісус запрошує нас статися тими, хто є слухачами Його слова, для того, щоб відкрити обличчя Отця, щоб почутися Божими дітьми. Бо навіщо нам казати, що означають, зрештою, слова, коли ми називаємо Бога Отцем? Означає, що почуваємося його дітьми. Але є цікаво, що в сьогоднішньому Євангелії Ісус також звертається окремо до учнів і каже: «Блаженні, щасливі є ваші очі, бо ви можете бачити те, як Бог діє». Тобто, очі учня є відкриті на те, що ви бачите, як Бог діє в житті кожного, як Бог діє в історії людини. А також почути, що Він говорить, тому що Бог вибраного народу, Отець, є той, котрий промовляє. Ось чому учень Ісуса, учень всіх віків, кожного часу, є щасливий. Бо може бачити, як Бог діє, бачити присутність Божу в світі, навіть посеред терпіння, посеред переслідування, і може чути те, що Бог до нього промовляє, і що Бог, в який спосіб Бог його провадить. Господи Ісусе, дай нам також радіти з того, що Ти є нашим Господом. Дай нам також у щоденному житті бачити, як Бог діє, щоб ми могли в вечірній нашій молитві дякувати за Його присутність. Дай вміти слухати Твої слова, щоб вміти в щоденному житті за них благодарити Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.